Кількість ворожих обстрілів на сході країни помітно зменшилася. Минулої доби окупанти відкривали вогонь по українських позиціях 14 разів. Трьох наших захисників поранено. Найбільше провокацій на північних околицях Донецька, поблизу Кам'янки, Авдіївки та Пісків. Цю ділянку фронту ще називають Авдіївським плацдармом, де другий рік точаться найзапекліші сутички з ворогом. Сьогодні тут відкрили меморіал загиблим на лінії вогню. Його створили бійці 72-ї окремої механізованої бригади. На мармурі імена полеглих захисників з усіх підрозділів, що стримували ворога під Авдіївкою. Репортаж Ірини Баглей. Півтора роки українські захисники тримають оборону на Авдіївській промзоні, закриваючи місто своїми спинами. 10 підрозділів, 73 загиблих, з них наймолодшому – 20 років. Ви представляєте, по 20 років хлопці. Але не знали, коли йдуть, не хочуть захищати батьківщину. Ідея створити меморіал-пам'ятник загиблим на рубежах Авдіївки належить командирові батальйону 72-ї механізованої бригади. Майже рік вони стримують ворога на рубежах перед містом. Не зрадимо не свої присязі, не вірі в майбутнє, тому що ці люди віддали життя за те, щоб інші жили, радувалися. Саме перше встановили ми хреста. Ми забетонірували це все, осколки позакидали і підняли хрест. І тоді пішло від цього все. У них не було проєкту, зводили меморіал за покликом душі. Найважче виявилось з баштою, підбитого на промці танка. Без техніки тут було не обійтися, тож довелося ризикувати. Адже пам'ятник при в'їзді на передову, за містом. Ми повинні це були зробити. Повинні зробити, тому що це наші побратими. Ми будемо їх пам'ятати, це 100%. Буду кожен рік сюди після війни приїжджати. Це вже моя теж частина тут залишилась. Юлія Толмачова – волонтер, друг військових, яка вже четвертий рік на передовій, ледве повернувшись із фронту, знову здолала тисячі кілометрів, щоб вшанувати хлопців. Каже, щороку вони стають ріднішими і втрачати їх дедалі болісніше. Когда ночные звонки, я пугаюсь, потому что я знаю, что это какое-то плохое известие может быть. Ребята боевые, они брали алмаз, в основном 2-я рота 1-го батальона. Тогда погибли ребята, были погибшие. И они боевые, они настоящие, они искренние, они честные, они порядочные. Ідею увіковічити пам'ять загиблих підтримали і інші підрозділи, що воювали тут із ворогом. Їхні прапори майоритимуть тепер на в'їзді до Авдіївської промзони. Вони залишаються в наших серцях, вони продовжують свою боротьбу в складі своєї, у своєму небесному строю. Через небезпеку ворожого обстрілу церемонію довелося продовжити вже в безпечнішому місці – у самій Авдіївці. Та попри це, на висоту разом з армійцями віддати шану захисникам прийшли і місцеві жителі. У мене теж син такого возраста. І мені больно на душі, то, що вони погибли. Молодые. Им благодарна за это. Большое спасибо их матерям, что они воспитали таких детей. Защищали нас, защищают. Нам очень благодарны за это. Мы даже не знали, что их столько здесь погибло. Ірина Баглей, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Із Донецької області. Новини. Телеканал Інтер.